постраждало все. Я навіть не знаю, з чого почати і що тут можна тут все. Єдине, якщо я кажу відкрито, якщо людям буде потрібен храм, якщо вони будуть вважати, якщо щось допоможе трішки влада, то в принципі все це построєно дуже малими коштами. Гриша, все. Не знаю, що з престолом. Вчора ми з владикою дивилися, було темно. В принципі, я не знаю, якась ікона там збереглася, це і може тут у глів жертовник, може де, дай Бог, щоб збереглася чаша для причастя. Все. Одежа моя, все, от не знаю, шкафу, що там, наскільки вона збереглася. Там, що було в трапезні, були в нас там кошти, що тримали там нас, от, дивіться гроші, аж ходив вон там, що десь десятка валяється, там от половину сотні. От. Так про трапезну взагалі нема що говорити. От у нас і трьохфазна лінія була, і вода проведена. От я ще нині прийшов, то вон перекрив, бо текло вон там. І каналізацію, все ми своїми силами зробили.